було, що нагороджується грамотою, було, що дарується. До Дня журналіста обласна рада профспілок також визначила 25 кращих медійників у різних номінаціях. Серед них і колектив «М-Студіо». Саме наш телеканал щоразу інформує подробиці облпрофради. Це і спортивні змагання, і звітні конференції, зокрема, і проблемні питання. Є в нас конкурсне журі, яке визначає, хто краще висвітлював профспілкову тематику. Зараз дуже багато питань висвітлювали, і ми дякуємо нашим журналістам за те, що ми зараз боремося за наш будинок профспілок, за наше майно. Важливою та потрібною працею журналіста вважає і голова профспілок, працівник культури України Наталія Товтин. Я хочу особисто вам подякувати, маю на увазі колективу «М-Студіо». Це дуже важливо. У наш час, коли всіх розрізняють, багато чого в державі проходить, збиратися хоча б на професійні свята. До привітань журналістам долучились голови організації профспілок і інших галузей. Я тільки бажаю, кажуть журналісти, що дійсно вони більше співпрацювали з нами. Також на заході обговорили питання правового захисту та робочих місць, зокрема, підвели підсумки роботи профспілок.